Що за проблема? Камон, плей! Ми дуже щільно розбирали ті помилки, які зробили в перших двох іграх. Ми готувалися до нашого суперника. І, в принципі, я вважаю, що в першому таймі ми повністю виконали тактику, яка була запланована на гру, і добилися певного результату завдяки нашим діям, помилкам, які наробив наш суперник. Це були вимушені помилки, так мовити, спровокованими нашими діями. В другому таймі вже грали так більш-менш акуратно, але все рівно агресивно. Так, зробили декілька помилок, в принципі, могли пропустити, але все рівно я хочу сказати, що ми більш контролювали хід гри. А скільки другий гол вплинув на психологічно на Дніпро, як ви вважаєте, чи був він переломним? Ви знаєте, можливо, але футбол така гра непередбачувана, хочу сказати, і як на мене, то який б результат не був, треба грати далі. Так, хтось, можливо, помилився при якихось обставинах, але треба догравати гру до кінця, тому що немає часу там рвати на собі волоси і переживати. Переживати вже треба буде після гри, аналізувати, чому ця помилка була, що сталося, з яких причин хтось помилився. Можна казати, що команда поступово набирає форму? Я хотів би, щоб команда набирала форму і гри від гри прогресувала і показувала більш видовищний і дарила нашому боювальнику приємні хвилини. Сьогодні Яковенко... Зараз немає цього відповідно? А ви не побачили сьогодні в грі нічого такого? Сьогодні так, але наступний матч. Бачите? Дякую. Олександр, а ще питання. В тому моменті, коли команда Зіда пробував вийти в кут, хто з захисників помилився? Там його декілька. Я зараз не можу детально розповісти про цей епізод. Там моя тоді помилка була, тому що я зупинив м'яч під собою і вибитий його. Ну, вже не було можливості. Віддав пас на Євгена, Євген далі віддав пас там одна, друга, третя, там такий ланцюжок помилок був. Саш, скажіть, будь ласка, Динамо Дніпро – це, в принципі, така вивіска, да? І завжди це були матчі з такої підвищеної цікавості, підвищеного інтересу. Сьогодні практично порожній олімпійський. Вам прикро, що так відбувається, от, власне, взагалі з нашим футболом, і на такі матчі навіть заглядач не ходить? Ви знаєте, треба дивитися трохи глибше. Це все стосовно тієї ситуації, яка взагалі приходить. Багатьом не до футболу зараз, на жаль. І в принципі, погодні умови також не сприяють тому, що буде ходити на стадіон, на жаль. Я думаю, надіюсь, що все виправиться і в країні, і в прем'єр-лізі буде грати 16 команд, і вболівальники будуть заповнювати ще стадіони, і ми будемо успішно грати на міжнародній арені, як клуби свої, так і збірні команди. Ще один, ми пригадуємо матч з Ман-Сіті, коли себе вболівальники були просто ідеальні. Сьогодні знову появились фаєри. Вас розчаровуєте в той факт, що повертаємося до старого? Здається, говорили, плакали, сіли і заплакали. Ви знаєте, по ходу гри я на це не звертаю уваги. Я дивлюся виключно за грою і намагаюся, щоб нічого мене не відволікало від самої гри. А якщо вже так відокремити, то взагалі-то да, у нас є... якісь умовні зауваження, якщо можна так сказати, яке зробило ФІФА з приводу того, з приводу поведінки вболівальників. І хочеться, щоб наші вболівальники показали, що вони готові для того, щоб змінюватися, готові для того, щоб вболівати так, як це має бути на стадіонах цивілізованих країн. Я не знаю, чи ви будете цю тему коментувати, але на цьому тижні з'явилася інформація, що ви, власне, маєте сімейні проблеми. Чи відволікають вони вас від, скажімо так, від основної роботи, від футболу? Я вже відповідав на це питання. Хочу сказати, що мені не 20 років. Я дуже чітко розумію і відокремлюю особисте життя від свого робочого графіку. Якщо я буду занурюватись кудись з якимись емоціями, то мені буде дуже
важко вийти з цієї ситуації. Я роблю все, що маю робити, і ця ситуація на моїй роботі ніяк не сказується. Це ви можете запитати у тренерського штабу. Ну, насправді, це ж теж, не знаю, як вам вдається так боротися, це те, що, знаєте, турбує найбільше, тому що сім'я – це щось таке найдорожче. Знаєте, це особисто, я не хочу про це. Дякую вам. Дякую.